У студії «Ужінформ» вітаю вас. Мене звуть Олександра Артюхіна. В ефірі програма «Топ-тема». День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, щорічно відзначають в нашій державі 29 серпня. Тож чому важливо зберегти та усвідомлювати пам'ять про тих, завдяки кому маємо мирне небо, зокрема й на Закарпатті. Сьогодні спілкуємося із нашим гостем, ветераном війни, полковником, викладачем кафедри військової підготовки Ужгородського національного університету Петром Марком. Пане Петре, вітаю в нашій студії. Вітаю навзаєм. Із дебютом, перш за все. І перш за все хочу сказати вам величезне спасибі від імені України, від імені небайдужої частини закарпатського суспільства, українського суспільства за все те, що ви зробили, зокрема, у те, щоб ми могли сьогодні з вами тут зустрітися. Спасибі. Ну, це вдячність всім військовослужбовцям Збройних сил і інших військових формувань. Однозначно, в вашому обличчі сьогодні, адже ви сьогодні мій гість. Тож, кілька слів спочатку я хочу познайомити наших телеглядачів з вами. Особисто у мене почалося знайомство в 2014 році з вашого виступу на Ужгородському вічі, на Ужгородському майдані, із палкою промови про те, чому важливо не кидати зброю і боротися за Україну. Чи та ваша промова і той ваш порив, він був спонтанним, чи все ж таки ви готувалися, і чи усвідомлювали ви тоді, наскільки ви вплинули на людей, які вас почули? Підготовки не було жодної. Був у військовому комісаріаті і зателефонували, що треба прийти на віче і розказати, пояснити ситуацію. Через то приїхав на віче і дали слово, побачив велику кількість людей, які хочуть почути. Пару слів розказав про заходи, які проводяться в Збройних силах, тому що на цей час вже Збройні сили були переведені в бойову готовність повну. Військові комісаріати готувалися до проведення мобілізації. І я побачив, що люди хочуть щось почути, але на цей час до вже військові комісаріати добровольців приходила велика кількість. Ми не оголошували мобілізації на цей час, не проводили ніяких заходів, але люди приходили, давайте, вплоть до певних чуть не конфліктних ситуацій, чому ви нас не призиваєте, ми хочемо, ви ж саботуєте. Ну, довелося пару слів розказати про заходи, які ми проводимо, і переконати людей, що Збройні сили готові виконувати свій конституційний обов'язок. І бачучи прагнення людей до захисту вітчизни, сказати, що скоро ми вас покличемо, чекайте. Я абсолютно був переконаний, от ті слова, що я казав, я щиро в них вірив під час промови, я щиро в них вірив і на теперішній час, на сьогоднішній день. Тому що коли є загроза, то українське суспільство піднімається, тому що ми громадяни і вільні люди, ми не раби, ми не кріпаки і не прихвостні якихось інших держав. А то, що було емоційно, це було від серця. І це дуже вплинуло на багатьох людей. І вже потім, із початком війни, ви не стали сидіти просто у військовому комісаріаті. Я знаю, що ви довго добувалися того, аби все ж таки відправитися на східні рубежі. Куди відправилися у підсумку? І я не знаю, чи маю право питати, наскільки складними були бої, але все ж таки знаю, що вони були знаковими однозначно для історії сучасної України. Я написав перший рапорт 9 березня, там ще кримські події були в такому процесі, що не було анексії. І знаю, що підрозділи Збройних сил готувалися для того, щоб вступити в Крим. А мій товариш, з яким ми разом колись служили в Хирові, така була 39-та окрема десантна штурмова бригада, на цей час він був командуючим високомобільними десантними військами ВДВ, то, що зараз ДШВ називається. Він сказав, почекай, скоро, але потім відбулися там певні події, це під Волновахою, що отримав розпорядження вибути в склад 51-ї окремої механізованої бригади. Ситуація на цей час була не дуже непростою, тому що відбувся певний злам у усвідомленні не лише українського народу, але і військових в тому числі, що та де ж не може бути Росія, брати, що вони можуть піти, що мирне населення там буде закликати когось, Путін прийди,
що війська будуть запрошувати, що російські прапори будуть вивішувати. Для прикладу, 25-та окрема повітряно-десантна бригада Дніпропетровська. Це одна з самих бойових, якщо не сама бойова бригада на цей час в Збройних силах. Там більшість військовослужбовців – це контрактники. Вони займалися бойовою підготовкою, вони вміли стріляти, вони вміли водити, вони вміли все, що треба на війні. А психологічно вони були не готові до цієї війни. Це еліта Збройних сил була не готова. Може, пам'ятаєте, там відео було, коли зупиняли колону десантників, забирали техніку, навіть на цей час виконуючий обов'язки президента України Турчинов поставив питання про розформування цього з'єднання, але потім, слава Богу, це рішення не було втілено в життя, просто всі усвідомили, що треба воювати. Так само, як український народ був шокований, що таке сталося. І на перших етапах війни і військовослужбовці були не лише на цей час, що були незабезпечені, бронежилета немає, каски немає, води бутильованої немає, форми як такої належної теж немає. Якщо ви подивитеся фотографії цього часу і фотографії теперішні, ну це величезна різниця. А ще, крім того, і теж не вірили в свої сили. Надивилися російського телебачення, ну, яке на цей час в нас йшло, там, спецназ Росії, непобідімий спецназ, вони воюють, вони один там знищують там половину роти. Були в 51-й бригаді на першому етапі, що, та як, ми не зможемо, ви ж бачили, які вони сильні. Слава Богу, перші бої були вдалими. Потім стоїть питання, а це ми? Так, да, хлопчики, це ви. Це ви розгромили ось тих самих крутих в телевізорі. А ви прості прийшли по мобілізації. І ви їх перемогли. Представляєте, які ви тоді сильні? І це було важливо, перші успіхи і перші перемоги. Була невіра у власні сили. Знаю, що за вашими плечима величезний досвід, зокрема у морській піхоті, знову ж таки у десантно-штурмовій бригаді, навіть у миротворчих місіях в Іраку. Наскільки ваш досвід оцей допоміг вам на Донбасі і, зокрема, у підготовці молодого покоління? Тому що я впевнена, що вони тягнулися до вас. На першому етапі я прийшов в цю бригаду, в якій я не служив, і вони мене не знали. А там не класичний варіант. От я ваш командир-начальник, рівняй струнку, кроком руш. Там таких випадків було, що авторитет, от є три види авторитету. Це є посадовий, це ти як посадова особа, професійний, якщо ти фахівець своїй галузі, і моральний, якщо ти маєш моральний авторитет. То там при відсутності одного цієї складової ти був фактично... Ясно. Дуже, дуже важко. Через то десь тижнів півтора-два прийшлось мені завойовувати швидкими темпами авторитет. По-іншому би успіху не було. А так хлопці швидко знайшли спільну мову, порозумілися. У вас був ще один потім прихід, після того у вас було поранення, ви повернулися додому, прослужили трошки дома, знову у військкоматі, але не змогли всидіти на місці і знову пішли вже під час, я так розумію, дебальцевських подій. Як це відбулося взагалі? Коли відбулося загострення ситуації на Дебальцево, я знову написав рапорт, що кориснішим буду там, ну, теж там протягнувся час, тому що, самі розумієте, і в військовому комісаріаті свої задачі. В цей час йшла і заходи мобілізації, там і призовна військова служба, прийомна військову службу за контрактом, і багато різних заходів. Власне, із-за цього вважали, що і тут є необхідність бути. Ну, але врешті-решт, це вже в другій половині лютого, коли там 19-го числа я вибув в Донецьку область. Ну, це фактично, це вже було питання завершення. Вже окремі останні підрозділи виходили з Дебальцева. Ну, тоді заняття нової лінії оборони, організація оборони, інженерного обладнання, системи вогню. Ну, і інших речей, про які ворогу не потрібно знати. Так, так.
Все ж таки, День пам'яті захисників України, він є тепер у нас. На жаль, Україна втратила дуже великий пласт тих людей, яким треба було будувати той фундамент України, України, той, про яку ми мріємо. Наскільки важливий цей день взагалі в сучасному суспільстві, на вашу думку? І зрозуміло, що це має бути не один день, але все ж таки. Ну, насправді, Україна втратила цвіт своєї нації. Це ті, які би будували, це ті, які би народжували нових патріотів України. Але незалежність не дається просто так. За неї треба платити кров'ю, на превеликий жаль. І ці от є статистика, якщо взяти книгу пам'яті, то там є по віковим категоріям. Так от, найбільша кількість – це від 20 до 35 років. Найбільша кількість загиблих. Ну, молоді люди в розквіті сил поклали своє життя. Поклали своє життя за незалежність. І це, звісно, треба пам'ятати. Про кожного з них. І про членів їхніх сімей, про матерів, про вдів, про дітей. Кожного разу. Тому що цього не можна забути, бо це апріорі не можна забути. Але ще є і інша причина. Коли на сьогоднішній день ми з засобів масової інформації, центральних телеканалів, чуємо громадянський конфлікт, внутрішньодержавний конфлікт, тоді виникає питання, що і ті жертви могли би не бути. Тому що внутрішній конфлікт можна вирішити за рахунок перемовин. Але це російсько-українська війна. Тому що ця зброя, техніка, от перший і другий армійські корпуса. Перший в так званій ДНР, а другий в так званій ЛНР. Там в них військове угрупування побільше деяких розвинутих країн Європи. Викопали в шахтах? Купили в воєнторзі, як казав Путін? Ні, це забезпечення Російської Федерації. А скільки знищили вже до цього наші збройні сили? Де вони беруть поповнення? Викопали знову в шахтах? Ні. Там в тих корпусах від командира взводу і вище всі кадрові російські військові. Тому що планування проведення операції, ти його не навчишся за тиждень, за два, за три. Це академічна освіта, військова академічна освіта. Це саме цей конфлікт. А вони нас переводять в ракурс внутрішнього конфлікту, заколисують українське суспільство. А вони можуть доколисатися до того, що буде знову пряма агресія. І тоді що? Ті хлопці, які повернулися з війни, вони, звісно, підуть захищати. Але якщо ми не будемо вшановувати пам'ять загиблих сьогодні і не будемо знати, за яких обставин і за яку ідею вони загибли, то ми будемо мати величезну кількість втрат нових загиблих. Так от, пам'ятати їх треба заради них і за майбутнє життя тих, хто живе, щоб вони не поклали свою голову. А ми, ветеранські організації, ветерани, ми не дамо заколисати українське суспільство. Бо ви подивіться, в 2014 році піднялося все українське суспільство. Одні пішли на фронт, інші пішли займатися волонтерською діяльністю. Підйом був надвеликий. А сьогодні це ж саме суспільство, але реакція інша. Виникає питання, чому інша реакція? Тому що заколисали. Війни немає. Виходять тих два старих дядьки, дай їм Бог здоров'я, керівники Мінської трьохсторонньої групи, як це Кравчук і Фокін. Той каже, я веду переговори, а Фокін заявляє, що Крим добре, що забрали, бо там вже американські авіаносці йшли. Страшно. Вони би були захопили Крим, через то Росія зробила правильно. І це представник України, на секунду. Так, це офіційний представник України. Слухайте, дядьки, ідіть собі на пенсію, куріть люльку, пийте, що ви там, коньяк, чи самогонку, чи віскі, і сидіть собі на сраці рівно. Не путайте людей, бо ж вони мають певний авторитет в певної частини населення. Так.
На жаль, і цьому допомагають засоби масової інформації, які транслюють, власне, так, цю ідею. Так, я не хотів би наголошувати на певні політичні сили, бо не треба. Але це їхні програмні заяви. Так, на жаль. Ось тому тут виникає наступне запитання. Чи важливо ветеранському руху і ветеранам, і, власне, тим учасникам війни на сході України ставати активними учасниками громадського життя і, відповідно, керувати якось, вклинюватися у процеси? Наскільки це зараз важливо в умовах сучасності? Тому що ми знаємо, що нас чекає попереду вже осінню. Ми гуртуємось. Збираємося докупи, тому що ми часто зустрічаємося, обговорюємо ці питання. І ті питання із загальнодержавного рівня, і питання, які є на місцевому рівні. І абсолютно нам не байдуже це. Якщо нам не байдуже було в 14-му, в 15-му році, та й в інші роки, йти на фронт, фактично ніхто не знав, чи повернеться, чи ні. Якщо ми були готові покласти своє життя ось там, то невже оті всі колаборанти, п'ята колона думає, що ми тут не згуртуємося, ми гуртуємося. Ми втомилися не від війни, а ми втомилися від цієї байдужості. І ми є, ми серйозна сила. Тепер ми вже не поодинці, тепер ми гуртуємося в команди, в команду, і будемо спільними діями, будемо спільно діяти. І всі наші дії вже не автономні дії окремого ветерана, а вони всі узгоджені по місцю, по часу, по завданням. І, напевно, це важливо показати суспільству, що ветерани і, власне, учасники бойових дій, вони є, і вони досі не байдужі. Якщо ви спостерігали марш захисників України 24 серпня в місті Ужгороді, самоорганізувалися і цей захід провели. Ну, наскільки він пройшов, це судити тим, хто спостерігав, хто був присутній, ну, ми старалися його організувати так, як нам вдалося. Наступні заходи ми будемо організовувати ще детальніше, враховуючи різні побажання, які до нас надходили. А оце би ще. І народ, і мешканці Ужгорода, і з Закарпаття, які приїхали з інших регіонів, всі були задоволені і кажуть, а давайте ще це. Ми хочемо цього, ми потребуємо цього. Тому що на противагу тим антиукраїнським силам оце є захід патріотичний потрібний. Ми його будемо проводити. Напевно, до Дня пам'яті також варто зробити якісь. Я думаю, що вони будуть, правда? Так, будуть заходи, які буде проводити і обласна державна адміністрація, і органи державної влади місцевого самоврядування на своєму рівні. Ми, звісно, долучимося до цього. Тим більше, що у нас напередодні і День захисника України 14 жовтня. Ми будемо брати саму активну участь у цих заходах. Я би ще хотіла запитати, ви зараз працюєте із молодим поколінням на військовій кафедрі. Я думаю, що це дуже важливо, ваш досвід передавати тим молодим хлопцям і дівчатам, які тільки стають на шлях. Так? От як вам працюється із молодим поколінням і чи є у нас надія на нього, за вашими відчуттями? Знаєте, я отримую превеличезне задоволення працювати з нашою молоді. Молодь у нас чудова. Часто чую, трава зеленіша колись була, і небо було голубіще. Трава, яка була зелена, і небо, яке було голубе, таке воно є. А дітвора у нас чудова. Тільки треба старатися доносити до них знання, навики, вміння, які в тебе є, і тягнуться, і беруться, і отримують необхідні знання, навики, вміння, які ми можемо передати. І крім, ну от я, наприклад, проводячи заняття, в мене деяка частина часу на заняття виділяється патріотичному вихованню, яке пов'язане з темою проведення занять. І це важливо, слухають, вчаться. І я впевнений, що якщо доведеться їм піти на військову службу, то при коротенькій допідготовці вони виконають свій військовий обов'язок. Я взагалі-то тішуся з тих дітей. Я знаю, що ви говорите з ними щиро і відверто, і, напевно, вони це відчувають. Я,
говорю щиро і відверто. І навіть коли задають запитання, самі різні, то я ці запитання уважно слухаю. І стараюся відповідати. Якщо не можу, кажу, дітвора, завтра дам відповідь. Тому що запитання бувають такі серйозні. І це, напевно, дуже важливий також фактор для того, що розвивається покоління. На сам кінець нашої розмови я хотіла би, аби ви звернулися до тих, хто нас почує, хто нас побачить. А важливий меседж, як ви вмієте донести, чому важливо зараз в умовах побудови справжньої незалежності бути небайдужими членами українського суспільства? Без держава, українська держава, вона має бути як самоцінність по замовчуванню. Сподіватися, що зразу тобі за це хтось відплатить. Любимо ми свою матір не за те, що вона нам щось дала, а тому що вона твоя мати. Історія нам показує, що коли тільки українське суспільство відверталося від своєї державності, воно отримувало великі проблеми. Якщо ми згадаємо, про 20-ті роки загарбали Україну московські більшовицькі війська. Провели спочатку, щоб заколисати суспільство, вони провели коренізацію, українізацію. Вони запровадили українську мову в українських вузах, в школах. Вони заставили чиновників вивчати українську мову. І здавалося, ось вона справжня Україна. А потім пішла колективізація, а потім був Голодомор. От з 22-го року, коли створився Союз Радянських Соціалістичних Республік, до 32-го року пройшло 10 років. Їм достатньо було 10 років заколисати, приспати, а потім довели українське суспільство до того, що почали матері їсти своїх дітей. А здавалося, але ж тоді був збройний опір. Зброю віддали і сказали, все достатньо. А потім люди з вилами піднімалися, а їх кулеметами розстрілювали. І не було вже кому захистити. Так от, щоби не заколисали нас знову, ми не маємо права спати. Любити Україну, любити свою сім'ю, любити свою родину. Пам'ятати про загиблих, тому що їх кров недаремна. І її кров на чиїхось руках. Щоби не було нових жертв, будьмо пильні. Будьмо пильні весь час. А ми в цьому будемо сприяти. Україна є самоцінність. Любіть Україну. Як сонце любіть. Слава Україні! Героям слава! І закінчити наш ефір я хочу таким жестом, який зараз дуже промовистий в Україні. Завдяки тобі. Спасибі вам за Україну і за те, що ви робите. І я впевнена, що все в нас буде гаразд, поки є такі люди, як ви. Ми приречені на успіх. Спасибі вам, пане Петре, що погодилися прийти. Я сподіваюся, що це не востаннє, і я буду рада вас вітати в нашій студії. Спасибі, запрошуйте, з задоволенням прийду. А я ж нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із полковником Петром Марком про важливість збереження пам'яті, про боротьбу за справжню незалежність України та про День пам'яті захисників нашої держави. Будьте пильними, любіть Україну, любіть себе і свою родину, бережіть здоров'я, стежте за нашими анонсами, адже зовсім скоро будуть нові гості, нові топ-теми. Зустрінемося в ефірі.